Miejscowi Polacy lub ci, których przewieźli za forcę, to trzeba sprowadzić śledztwo. Rzucające się pod koła samochodu delegacji rządu Rzeczypospolitej to pierwszy zwiastun, przykład hybrydowej wojny, którą prowadzi Rosja w Ukrainie i zaczęła się to analogicznie, tak jak teraz w Polsce. Świry rzucają się pod koła, bo to kraj demokratyczny. I te same sceny, taki sam scenariusz był, kiedy na Donbasie rzucali się pod gąsienicę czołgów ukraińskich, które jechali na front, na przedniej linii fronta, walczyć z terrorystami. Miejscowy lud też chwilę, no ale za forsę, za chorą ideę rzucał się pod koła na telekamery Live News, na paskudną, klawlimą telewizję Russia Today. Taki sam scenariusz. To są repetycje, trening. Tymczasem Polacy, póki w świecie toczy się wojna i gdzieś tam, a tutaj prawie blisko Aleppo i jeszcze bliżej Ukraina, to polscy politycy zapewniają Polaków, że na święta Bożego Narodzenia w Polsce będzie ze świętami wszystko w porządku. Tak, bo Polska to kraj europejski, który ciągnie i powinien dopomagać tym krajom, które walczą. Dlatego i powinien być porządek w Polsce, żeby ta Polska nie była jak obojętna do byle czego i sobie tam w porządku u siebie tam tkwiła. Nie tak dawno Polacy drwili z Ukraińców, że ha-ha, patrzcie, wy nie możecie tam u siebie tam obronić Krym, Donbas, co wy jeszcze tam w ogóle możecie, co wy jeszcze w ogóle chcecie, że bez walki oddali Krym. I w ogóle, że w Polsce nie może być, nie istnieje takiej możliwości jako hybrydowa wojna. To śmiesznie. No tak, właśnie, na pierwszy rzut oka to bardzo śmiesznie, bo w Polsce nie mówią jedna część Polski po polsku, a inna część Polski tam po rosyjsku i lub jeszcze jakimś językiem. Tam może tam kaszuby coś tam jeszcze gadają lub tam górale w górach. Lub tam w terenach bliżej do Białorusi mówią tam cześć, a dalej tam na wschodzie cześć. Właśnie, że jedna różnica. Ale po temu, jak ja zobaczę, co wyrabiają ci chorzy kodowcy, ale chorzy za forsę. Każdy człowiek jutro stanie chorym i idiotem w sensie normalnych ludzi poglądu. Byli jakim? Za forsę. I to niebezpieczne, bardziej niebezpieczniej do hybrydowej wojny, nie tylko politycznej. Bo wy popatrzcie, co robią ci za forsę, jak pod idiotów politycznych, niby to z jakiejś idei, ci kodowcy. Uroczystość, krótkie nabożeństwo żałobne. Prezes Jarosław Kaczyński i premier Beata Szydło pojechały inną drogą, natomiast ta część parlamentarzystów, która wybrała tę trasę, została znowu zablokowana. Tutaj dłuższą chwilę trwały przepychanki z policją. Na szczęście policji udało się tą sytuację rozładować, no ale trwało to około pół godziny. Jakieś tam proniemieckie, proprusowskie nastroje są, ale takie, co wyrabiają posłowie, ten, kto sponsoruje tych kodowców, ten i wprowadza te burdy i zamieszki na ulicy Warszawy. Kim? To kto? Ludzie, którzy nie rozmawiają po polsku? Nie, to właśnie, że Polacy. To pseudo-Polacy, pseudo-Majdan, ale to rękoma obywateli Polski. I dlatego ci zleceniodawcy tych zamieszek będą tylko bardzo zadowoleni, kiedy na ulicach Warszawa poleje się obywatelska wojna, jakby domowa, pseudo-wojna domowa. I to już nikt nie powie, że to ktoś inny napada.
бо знов Польська по обидві сторони оточена в відельце і ще сама до того допроводила. Треба було взяти 7 тисяч тих іммігрантів, треба розмовляти було, а не чекати і з українцями, і з Ангелом Меркель. Бо тільки на Ангелі Меркель тримаємося те санкції проти Росії. І той дитячий, що саме лепіт політиків рządzącej партії PiS, який мовить, що ну ми бачите, бачите, Європа, бачите, що у нас, бачите. Нема на що бачити. Їм наплють на всичко. І побачите, Орбан теж не допоможе. Бо Орбан може допомогти тільки в такій справі, яка йому дуже корисна, вигодна і прибіча ума з тієї справи, а не он не буде втрутився, занурився в таку якусь справу, яка принесе великий мінус також і його владі на Венграх. І послухайте ви нарешті, поляці, Меркель не сон глупя, на тилі аж баба. Ма бленди з тими іммігрантами, з Том і Лошом, з тими з пакистанчиками замість сирийчиків, які приймовала. Так вели проблем, тим ідеологія теж заясняла, бо вона хоче привручити німцям опінії тих, хто дба о інших націях, попшес том опінії, яка зніважа і винішша опці нації. То, до чого зараз захенцають ОНРовці, фаланговці і ружні шматовці в Польщі. І Меркель, власне ж, розуміє, хто є такий Туск. Же Туск – то обична служонця, без хонору, без своїстої менскоші політичної. Це йому пові, що він вивчив і пові, же то хлопчик, хлопець, хлопачик до біччя і до оповідзення того, чого мовить властитель. І на тим етапі той Туск їй в помоц, він їй потрібен, щоб розвіклити те ситуацію, як з Росією в Європі, фінансовою, решта і решта, то, з чого є з того європейського крита, то, з чого і ма і Польська. І на тим етапі, тим фацетом веймарським, лепій такі Туск, такі така Польська, ніж пуста, тільки на потоші, вспіраюнце, ніц не робіонце і захенцаюнце свій народ до такого самого стана бігання по вулицям, вилапування українців, виказування їм погарди, гардзення і ружних бздетів своїх, грехових і решта ніц. І ще хочемо вибирати, чи мені американі нехто бендом, чи то нехто бендом французі, але нех не бендом тут німці, бо вони мені припоминають другом війну світову, як вони тут на моїй землі вальчили. Ну, дитинство. І з того дитинства я мислю, що PiS якнайшибче вийде нарешті. Зараз то з тієї ситуації вийшли, то трохи Латвії, ніж пужній. Бо зараз є ще і мишлена Адаль, PiS ма і Бенджіміал попарче. І монджі політолодзе, вочих муха, наприклад, мовлен, що посо зачинить тем балаган, кіди у PiS-а барджі впливові, бачить важні проблеми і справи для залатвіння, вичиснути і причиснути той бивий жонт пострадєцький ВСИ, МУСИ і потомків тих ВСИ, тон банди пострадєцьком. А тими скандалами фейковими, які нікому не потрібні, тими уставами медійними решта, які теж нікому не потрібні праві. Для того ще раз помислюйте, поляці, яком паскудном владзе ПО, новочесном, реше інших, які не вашим, не нашим,
ніби не за кого, а тільки за себе, за якісь там космітів, йовів. Помислючи, єсте ще ви самі оточені за всіх сторон. Самі ви ніц не потрафіче нестети, а патос без спарче сили, реальної сили, польське, як вевнонч краю, так і сили на міжнародовій арені. Зостане ще тільки патосом, з якого бендом дрвілі, тпілі, чи паскудні кодовці. Зрозумче то нарешті. Припомніче собі пана Пілсудського, що було, коли він взяв, піднесив польським з колян. Замахи, антипілсудчики, пілсудчики, які тільки під того, як Зінкевич мовив, тільки слухом, що подач, що зробить. З дуже великим паскудством поляці виймаючи до чинення, щоб тільки так його ігнорувати і мовити, що все в порядку. В світі, обок вас, всюди, нас, трва несамовіче безщельна, окропна війна. І в тій війні нема жодного спокою, не тільки на свята вігілійне.